на Інтері. Ми продовжуємо говорити про головні новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. В Україні тривають позачергові вибори до Верховної Ради. Дільниці відкрилися о 8 годині ранку і працюватимуть до 8 вечора. Голосування відбувається за змішаною виборчою системою. 225 депутатів пройдуть за закритими списками, 199 – за мажоритарною системою в одномандатних округах. Відтак, до парламенту оберуть 424 нардепи замість 450, передбачених Конституцією, бо частина одномандатних округів розташовані на тимчасово непідконтрольних територіях, тож там не голосуватимуть. Результати волевиявлення мають встановити до 5 серпня. У Центральній виборчій комісії працює моя колега Катерина Сривкова. Доброго дня, Катерино. Що відомо на цю хвилину? Чи усі виборчі дільниці відкрилися? Олю, вітаю. До Центру виборчкому вже почала надходити попередня інформація щодо перебігу виборчого процесу. Станом на 11 годину в Україні відкрилися усі виборчі дільниці. У ЦВК повідомили про незначні проблеми у роботі окремих комісій. Зокрема, кілька запізнилися із відкриттям за технічних причин у середньому на 15-20 хвилин. Не відкрилися вчасно і виборча дільниця у Дніпрі. Там члени комісії випадково зіпсували понад 2 тисячі бюлетенів. Така сама ситуація сталася і у Кривому Розі. Тож там передруковували майже увесь набор бюлетенів. Ми додатково видруковували весь об'єм бюлетенів, оскільки при штампуванні штампом вибув, первоначально доставлені бюлетені були зіпсовані. Штамп вибув був поставлений з помилкою. З 29885 дільничних виборчих комісій лише 27 дільничних виборчих комісій відкрилися з порушенням. Крім того, була незручна ситуація на Донеччині. Там члени однієї з комісій підписали протокол заздалегідь, нібито заради економії часу. Щодо перебігу виборчого процесу, серйозних порушень поки що не зафіксували. На цю хвилину до правоохоронних органів надходили повідомлення лише про незаконну агітацію та зіпсовані бюлетені. Даних щодо активності виборців наразі немає, у ЦВК їх ще опрацьовують. Наступний брифінг анонсували на 14:30, тож актуальну інформацію ми повідомимо у наступних випусках. Олю? Дякую тобі, колего. Це була Катерина Сривкова з Центру виборчкому про перебіг голосування до Верховної Ради. І зранку вже встиг проголосувати один із лідерів опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він приїхав на виборчу дільницю в селищі Іванковичі, що на Київщині, одразу після початку роботи комісії. Після голосування пішов грати в футбол, а вже потім у свій штаб. Я проголосував за мир. Проголосував за людське життя. Сподіваюся, що те, що ми зробимо найближчим часом, а ми зробимо примирення, завершення конфлікту, завершення війни, ми зменшимо комунальні тарифи, ми зменшимо все те, що зараз відкинуло людей до бідності. І це наше завдання. Я думаю, що все буде добре. Україні все буде добре. Черги на деяких дільницях виникли одразу після їхнього відкриття. Разом з усіма довелося постояти в одній зі шкіл Печерського району столиці і співголові опозиційної платформи «За життя» Вадиму Рабіновичу. Він розповів, що голосував за мир і стабільність, наголосив, активністю виборців задоволений. Сподівається, що така тенденція буде аж до вечора. Сьогодні треба вибирати мир. Сьогодні не треба більше нікого за що агітувати, люди вже все знають. Самое важное – прийти і виконати свій громадянський долг. І дуже важливо перед тим, як йти на вибори, відкрити холодильник і дивитися внимательно в свій холодильник. Тому я вірю в те, що сьогодні буде дуже удачний для України день. Для всіх нас і взагалі для того, щоб змінити країну. Голос за покращення життя українців віддав голова виконкому політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Сергій Льовочкін. Голосував на одній з дільниць Печерського району столиці. Каже, зробити вибір сьогодні – обов'язок кожного громадянина. Окрім того, політик закликав обирати свідомо, адже від цього залежить майбутнє держави. Я сьогодні прийшов голосувати за мир. Але я голосував не тільки за мир, я голосував проти війни. Потому что война отбирает будущее украинских детей. Война выталкивает миллионы украинцев на работу за границей. И поэтому я убежден, что сегодня каждый украинец должен проголосовать против войны, проголосовать за мир.
Віддати свій голос на позачергових виборах до парламенту закликав і головний селюк країни, як він сам себе називає. Ректор Співак та голова аграрної партії Михайло Поплавський голосував у Києві на Лівому березі. На дільницю Михайло Михайлович приїхав о 10-й ранку, був у доброму гуморі, щоправда, не співав. Голосуємо за майбутнє України, за мир і відродження українського села. Всім дякуємо. Віримо в майбутнє України. Настрій оптимістичний, ми віримо в майбутнє України. І сьогодні закликаємо, щоб всі прийшли на вибори і проголосували за майбутнє України. Такі новини маємо на цю годину. Наступний випуск о 13:30. Залишайтеся з Інтером.